Поліцейські викрили групу чергових провідників за кордон для чоловіків призовного віку. Два жителя села Козацьке віком 36 та 39 років, знаючи вихід до Молдови в обхід пунктів пропуску, вирішили заробити на чоловіках, які прагнуть втекти з України. Злочинці показували безпечну дорогу, частину з якою супроводжували клієнта особисто, а після отримання гонорару в розмірі 300 доларів США ухилян проходив подальший шлях самостійно. Поліцейські разом з прикордонниками затримали їх на гарячому. Як тільки 27-річний клієнт передав гроші, зловмисників одразу затримали. Провідникам загрожує строк від 7 до 9 років, а ось їхньому клієнту покарання інше. Відносно громадянина, який спробував незаконно перетнути державний кордон України, склали адміністративні матеріали за частиною першою статті 204 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Її санкція передбачає накладення штрафу від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк до 15 діб.